Візит скасовано. Особистий юрист президента Трампа Руді Джуліані цими днями мав відвідати Київ, але передумав. Чому, знає Дмитро Анопченко. Якщо згадувати Україну, то Руді Джуліані – безперечно ньюзмейкер тижня. Спочатку «Нью Йорк Таймс» написала про його очікуваний візит до Києва для зустрічі із новообраним президентом і його командою. Потім в інтерв'ю Fox News вже сам президентський юрист повідомив – не летить, адже в оточенні Зеленського, як він висловився, вороги президента Трампа. Про що мова і які саме теми Джуліані хотів обговорювати в Україні? Про це багато пліткують і пишуть, а я, щоб з'ясувати все із перших вуст, запитав у нього особисто. Моя розмова із Руді Джуліані тривала трішки більше, ніж чверть години. Я тут, у Вашингтоні, він у Нью-Йорку. Часу на спокійне інтерв'ю та ще й за горнятком кави у президентського юриста не було, тож спілкувалися ми телефоном. Зв'язок переривався тричі. То Джуліані заходив в ліфт, то сідав в автівку. В останню хвилину він взагалі перервав інтерв'ю, адже поспішав на важливу зустріч. Що я встиг почути від президентського юриста? Головні меседжі я готовий вам переповісти. По-перше, Джуліані дійсно підтвердив, з понеділка до середи цього тижня мав бути у Києві. Я скасував поїздку, бо виявив, що обраний президент оточений людьми, які мають історії нечесного ставлення до глави Сполучених Штатів. Йдеться, зокрема, про події 2016-го. Одну таку особу викрили в незаконному сприянні та допомозі виборчій кампанії опонентки президента Трампа Гіларі Клінтон. І такі люди є серед його найближчих радників. Він оточений людьми, які, на мою думку, дуже сильно, не політично, а саме особисто протидіють президентові Трампу. У певних випадках навіть здійснювали протизаконні дії для того, щоб вплинути на підсумки перегонів. І є в оточенні вашого новообраного президента і ті, у кого не найкращі наміри. Джуліані стверджує, в Україні під час американських виборчих перегонів 2016-го існувала, як він каже, змова, мета якої начебто знайти або сфабрикувати компромат на Дональда Трампа, аби сприяти перемозі Клінтон. І розслідувати ці факти він закликає і вітчизняних силовиків, і новообраного президента. Було б правильним, якби новий президент організував розслідування, зробивши його відкритим. Це щодо змови, в якій брали участь певні українські чиновники, і до якої були причетні американці, включно з представниками Національного комітету Демпартії Гіларі Клінтон і, на жаль, нашого американського посольства в Україні. Вони дозволили корупційний обмін інформацією, яка шкодила кандидатові Трампу і його кампанії. Сподіваюся, це можливо зробити зараз під керівництвом людини, яка готова встановити правду. Маю на увазі Луценка. У всякому разі тут, у США, від людей, які співпрацюють з Україною, я чув, що це розслідування, якщо в нього не втручатимуться, може дійти законних і чесних висновків. Про звинувачення від оточення Трампа на адресу дипломатів з американського посольства у Києві я попросив розповісти детальніше. Запитав, чи часом не з цим пов'язане відкликання з Києва Марії Йованович. І Джуліані сказав «так». Сказавши «новий посол Америки», його прізвище він не називає, буде людиною, яка підтримує адміністрацію Трампа і правильно розуміє його політику в цьому ключовому регіоні. Щодо Марії Йованович, то ось пряма мова. Приблизно рік тому один із конгресменів розповів, що вона запевняє українських чиновників, буцімто на президента Трампа чекає імпічмент. А це брехня. Президента визнано невинним. Ніяких зв'язків із росіянами, жодних доказів, що щось взагалі було. Немає доказів перешкоджання правосуддю. І настав час розслідувати дії демократів. А яким чином вони все це створили? Розслідувати цей зв'язок, якщо він існує, Джуліані і закликає нові антикорупційні структури і Генпрокуратуру. Каже, це дало б можливість і особисто Трампу, і всій Америці зрозуміти, звідки взагалі узялися розмови про змову із Москвою, якої, як він декілька разів сказав протягом всього інтерв'ю, не було. На моє пряме запитання, чи здатні цей скандал і скасований візит погіршити відносини між Україною і Сполученими Штатами, Джуліані пояснив, що в цьому питанні він діє не як представник адміністрації Сполучених Штатів, його слова не є позицією Сполучених Штатів, тобто стратегічний рівень відносин залишиться. Але він зробив кілька заяв, які я маю зацитувати. Джуліані каже, особисто він, цитую, розчарований тим, хто зараз в оточенні президента Зеленського та їхніми зв'язками. Він знову, і це теж цитата, наполегливо закликає Україну провести прозоре і об'єктивне розслідування щодо фактів, які Джуліані розцінює як спробу вплинути на американські вибори. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».